Майор поліції погорів на хабарі у $500. Події розгорталися у Сарнах. Працівник місцевого відділку, старший інспектор з дорожнього нагляду вимагав ці гроші від автовласника, аби повернути його ж машину зі штрафмайданчика. Здирника в погонах затримали прямо в його робочому кабінеті. Операцію проводили співробітники управління СБУ, прокуратури та внутрішньої безпеки поліції. Мотивація була просто заробити гроші. Автомобіль, який перебував на штрафмайданчику, особа оплатила період її перебування офіційно через касу. Але ж для того, щоб повернути свій автомобіль, майор поліції все одно вимагав $500 США. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Він співпрацює з слідством, зразу визнав свою провину, повернув кошти, які він неправомірно отримав. За клопотанням прокуратури, судом поліцейського відсторонено від посади та обрано запобіжний захід – особисте зобов'язання. На цей час проводяться необхідні слідчі дії.